Сумнозвісний канал «Гнилокіш» нарешті взялись чистити. 11-й канал наприкінці минулого тижня видавав репортаж на тему забруднення цієї водойми. Тоді місцеві запідозрили, що невідомі скидали отруйні викиди до каналу. Однак у мерії переконують, до жахливого стану річки довели самі ж мешканці, оскільки інспекція зафіксувала чимало фактів незаконного під'єднання каналізаційних мереж до каналу, а ще значну кількість сміття на глибині. Нині комунальники за допомогою спецтехніки викачують весь бруд, а коли вода зійде, перевірятимуть факти скидання стоків до Гнилокіш. Його можна привести в то состояние, в котором он должен быть, если его не будут загрязнять твердыми бытовыми отходами, фекальными сбросами жителей, которые живут вдоль этого канала. Наша городская инспекция экологическая, департамент экологии, они будут выявлять все незаконные врезки и все незаконные сбросы. 11-й канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.